Раді вітати в студії директора Миколаївського обласного відділення фонду соціального захисту інвалідів Ірину Чекар. Вітаємо, вітаємо вас. Дякуємо, що зранку завітали до нашої студії. Отож, хотілося б поговорити про роботу фонду, тому що ви фінансуєте безліч проєктів, які направлені на захист певних верств населення. Так. Да, доброго дня, шановні глядачі. Я хочу почати свою розповідь про створення фонду. В липні 91-го року, відповідно до постанови Кабінету міністрів, з метою фінансування державних програм, пов'язаних з соціальним захистом інвалідів, і було прийнято рішення створити фонд та його територіальні відділення. В зв'язку з тим, що були відповідні завдання, метою і завданнями фонду є реалізація заходів на відповідної території України, пов'язаних з працевлаштуванням та зайнятості інвалідів. Відповідно до цього, відділення фонду, їх територіальні центри, вони здійснюють, ну, в першу чергу, це два напрямки, з реєстрація підприємств, установ, організацій та приватних підприємців, які використовують найману працю і здійснюють працевлаштування інвалідів. Крім цього, збір звітів, які надають зазначені підприємства, з метою того, щоб відділення фонду знали про виконання нормативу створення робочих місць. За цей період від дня заснування і до сьогодні, зрозуміла річ, фонд розвивається, і найголовніше, що в Миколаєві створюється підприємство, де соціально захищені верстви населення мають можливість влаштуватися на роботу. І відповідно хотілося б дізнатися, скільки вже на сьогоднішній день є підприємств і який спектр їхніх послуг, що виготовляють, що створюють. Відповідно до закону про основи соціальної захищеності інвалідів, стаття 12 та 14, існують громадські організації інвалідів, які створюють підприємства громадських організацій інвалідів. На сьогодні в Миколаївській області існує 8 таких підприємств громадських організацій інвалідів. Нещодавно відбувся захід, який був присвячений, ну, це не можна сказати, що він був присвячений святу, тому що... Ми бачимо кадри, наші колеги з телевізійних новин Миколаївщини побували на цьому заході, також показали, це вже ми бачили в першій годині новин блоку. Да, це Миколаївське учбове виробництво УТОС, там, де працюють люди з вадами зору, тобто підприємством... Це якраз було присвячено дню міжнародному, дню міжнародному дню сліпих і напередодні Міжнародного дня інваліду. Тобто ми бачимо, що на сьогодні на цьому підприємстві працює 91 особа, із них 71 – це людини з обмеженими можливостями, ну, в даному випадку, тобто, з вадами зору. Тобто більша кількість людей, які можуть повноцінно працювати. Можуть працювати, отримувати гідну заробітну плату. Ну і так вже, користуючись нагодою, хочу сказати, що мета цього заходу була не тільки показати, як працюють люди, а також привернути увагу влади до тих проблем, які існують. Хоч ми і говоримо, що проблем може не може бути, але на сьогодні вони є, тому що те фінансування, яке знаходить від зділення фонду, допомагаємо у віді фінансової підтримки підприємств. От зазначеному підприємству тільки на протязі 2015 року було надано 3 мільйона гривень для того, щоб вони створили 14 робочих місць. Обладнання було закуплено, воно встановлено, змонтовано, працює. Тобто підприємство набирає оберти і має можливості збережувати ті робочі місця, які є. Самоокуплення вже. І також ще створювати нові робочі місця. Найголовніше – це те, що цей захід все ж таки привертає увагу і миколаївців, і взагалі України, тому що є можливість замовляти послуги у цього виробництва, скажімо так, і відповідно підтримувати його життєдіяльність. Да, це ж і основна мета була цього заходу, це щоб привернути увагу до цих підприємств з метою, щоб вони мали можливості реалізувати свою продукцію. А ось самі роботодавці під час своєї праці, коли вони можуть саме звертатися до фонду, коли вони повинні це робити, якщо вони вирішили надати такі робочі місця? Роботодавці в будь-який час можуть звертатися до відділення фонду з метою першого чи консультування для того, щоб зрозуміти, які необхідний пакет документів для того, щоб отримати тут чи іншу фінансову послугу. А потім, згідно законодавства, там є термін, ну, якщо служба зайнятості, то це через два місяці після працевлаштування відповідної категорії до відділення фонду. Також на протязі місяцю можна звертатися, але ж відповідно від відпрацювання відповідних документів
документів, тоді вже буде прийнято рішення про надання відповідної фінансової допомоги. А про такі підприємства, скажімо так, осередки для спеціалізовані осередки для тієї чи іншої верстви населення, це зрозуміло. Як бути із підприємцями, які просто беруть у свій штат людей, наприклад, або ж сліпих, або з певними фізичними вадами? Як тут? Чи багато таких підприємців у Миколаєві? Значить, оце ж один із напрямок діяльності і функції відділення фонду – це реєстрація таких підприємств і потім збір тих звітів про працевлаштування та зайнятість населення, відповідно до яких ми здійснюємо моніторинг зазначених підприємств. Ну, на сьогоднішній день в області налічується, перебувають на обліку 2900 підприємств, з яких 2500 надали звіти і виконують, ну, виконують норматив, на жаль, не всі, із 2500 тисяч наданих звітів, 1800 підприємств тільки виконують норматив з працевлаштування. Тобто не всі керівники підприємств підходять до вирішення цього питання так, як повинно бути. Тобто не виконуючи норматив, вони не дають особам з обмеженими можливостями, ну, реалізувати свої можливості щодо працевлаштування. І, ну, враховуючи те, що відділення фонду контролює цей напрямок, і в нас застосовуються штрафні санкції до зазначених підприємств, і відповідно до зібраних коштів, ми тоді ті зібрані кошти, які є, ми їх тоді використовуємо і фінансуємо заходи для того, щоб забезпечувати зайнятість інвалідів. А стосовно тенденції, за період у вас вже є можливість порівняти, наприклад, попередні роки із цим роком, а яка є тенденція? Чи це ріст, чи спад попиту на ось таких людей, робочі, скажімо так, руки в тих чи інших підприємствах? Ну, на сьогоднішній день, ну, по-перше, не будемо скривати, що ситуація в країні трошки, будемо казати, не складна, йде. Навіть не трошки, а складна. Да, складна, тому кількість підприємств, які працюють, ну, сьогодні на ринку праці в Миколаївській області, на жаль, знижується. Тобто, якщо у нас в попередніх роках було 3,5 тисячі підприємств, які перебували на обліку, то я вже сказала, що зараз 2900, тобто вже майже за 15-й рік у нас 335 підприємств, вони прекратили своє існування. Тобто зменшується чисельність тих, які можуть працювати на і приймати на роботу зазначену категорію. Тому ці підприємства, вони і облік того штатного персоналу, який є, також зменшується, тому що зменшується виробництво, і враховуючи те, що чисельність скорочується, то і потреба в зазначеної категорії також зменшується. А якщо роботодавець бажає збільшити кількість місць, що йому для цього? Якщо роботодавець бажає збільшити кількість робочих місць, у нас є такі напрямки фінансування, як дотація для створення спеціального робочого місця, компенсація єдиного внеску. При тобто фон йому ще допомагає. Да, тобто є такі, да, програми, згідно яких при прийняття на роботу і особи з обмеженими можливостями, відділення фонду може компенсувати певні витрати роботодавця. Тобто на сьогоднішній день можемо сказати, що залишився лише певний соціальний поріг, коли важко так прийняти того чи іншого працівника зазначеної категорії до себе на роботу. Але з іншого боку є ряд пільг, які допомагають потім реалізовувати також свій бізнес, да. Тому що держава допомагає в разі, якщо зазначена категорія вже працевлаштована. Да. І це приємно, тому що навіть у, скажімо так, у місцях продажу харчів і так далі, ми бачимо тенденцію, що зазначена категорія працює. Навіть на касах можемо побачити певні таблички спеціальні, які раніше, якщо чесно, я бачив лише там у Західній Україні, що я не розмовляю, там відповісти не зможу, але вас чую прекрасно. Дякую і за покупку. Зможу. Тобто це приємно, що дійсно працевлаштовується і що цей соціальний бар'єр, він зникає, тому що ми можемо нормально, як цивілізована країна, спілкуватися із цими людьми і показувати, що нічого тут поганого немає, життя продовжується. Оце ж головна мета для того, щоб всі були рівні, всі працювали в рівних можливостях, всі мали можливості йти на вулиці, спільно спілкуватися, спільно прийти в кафе, відпочивати, працювати і отримувати все те, що на задоволення, яке є. А до Дня інваліда щось буде проходити, якісь, можливо, свята, можливо, ще якісь виїзні ось такі показові роботи для того, щоб привертати увагу
допомоги до того чи іншого підприємства? Ну, це ж певно Міжнародний день інвалідів. Це не свято, це знову ж таки той захід, який повинен привернути увагу до зазначеної категорії. Угу. Але ж на цьому заході ми повинні казати не про цих людей, які потребують допомоги, а й про тих людей, які допомагають, угу. які не думають про те, що... Не залишаються байдужими. Так, да, не залишаються байдужими, і продуктові набори, і добре слово, яке угу. допомагає, і реабілітаційні заходи. Тому ми плануємо, але я не буду відкривати зараз цей секрет, який буде, тому що потім буде вже нецікаво знати людям, а буде додатковий анонс. Ми плануємо провести великий захід, яким угу. буде там і представлені, знову ж таки, підприємства громадських організацій і виставок. Виставка угу. робіт особ з обмеженими можливостями. Ну, як завжди, святковий концерт. Тому всіх запрошуємо на цей захід, який буде проходити. Тож очікує багато корисного та навіть невеличка концертна програма. Да, дякуємо вам. Бажаємо, звичайно ж, натхнення у нелегкій роботі, тому що бачимо, що все ж таки результати є. З 91-го року до сьогодні вже в нашому суспільстві вже нормально сприймається зазначені категорії людей і вже нормально вони можуть функціонувати, працювати і жити наповно. Дякуємо вам і нагадуємо телеглядачам, що сьогодні спілкувалися з директором Миколаївського обласного відділення Фонду соціального захисту інвалідів Іриною Чекарь.